Стихія може бути непереможною, а наслідки – непоправні. Мешканці Дніпровського житлового масиву Тополя-1 ще багато років пам'ятатимуть 6 червня 1997-го. Саме тоді неподалік їхніх будинків сталася найбільша в історії України техногенна катастрофа. Через сув під землею опинилися багатоповерхівка, школа, дитсадок та гаражі. Цими днями місцеві мешканці згадують ті події. А ось фахівці кажуть, зараз у Дніпрі щонайменше сотня локацій, які в зоні ризику і потребують регулярного моніторингу. Чи зможуть рясні дощі знову спровокувати суви? Юлія Демченко з'ясовувала. Зо 30 багатоповерхівок – саме стільки будинків у мікрорайоні Тополя-1. А ще котлован з футбольне поле та будинок примара. Вони залишилися мешканцям житлового масиву на згадку про наймасштабнішу в Україні техногенну катастрофу. Через велетенський сув 24 роки тому під землю пішли багатоповерхівка, школа, дитсадок та гаражі. Події тих днів до дрібниць пам'ятає Володимир Бондаренко. Сусід кричить: «Одягайся, бери самі необхідні документи, дома падають». Я говорю: «Да не может быть». А я был как раз после ночной смены. Я говорю: «Не может быть». Он говорит: «Выйди, посмотри, 22-го дома нет». Тоді фахівці зробили висновок – трагедія сталася через збіг кількох факторів. Зокрема, не працювали каналізаційна та водопровідна системи в районі. Через значні опади підвищився рівень підземних вод, тому ґрунт перетворився на жижу. Вона рушила схилом разом зі спорудами, утворивши воронку площею 45 тисяч квадратів. Це, в першу чергу, наличие склону, во вторую чергу – наличие пород, які можуть зміщатися, в третю чергу – наличие підземних вод і техногенні фактори. Тому ці кліматичні, безусловно, є. Конечно, геологические условия, природные условия комплексные, которые, в принципе, способствуют возникновению этой опасности. А то, что она реализуется, это следствие уже, конечно, эксплуатации. Будинок, який після суву визнали аварійним та відселили з нього людей, місцеві зараз називають пам'яткою. Спостерігаючи за нею два десятиліття поспіль, представники комітету мікрорайону щомісяця моніторять, де наразі ґрунтові води, демонструють останні дані на глибині 8-11 метрів. Це, кажуть, результат не найгірший. Якщо рівень води мешканці контролювати можуть, то забудовників – ні. Люди побоюються, аби до їхніх 28 багатоповерхівок у мікрорайоні не додалася ще одна. Дуже серйозно звертаємо увагу сьогодні на цю ситуацію, що тут, скажімо, будувати особливо нічого не можна. І потрібно максимально організовувати мероприятия для того, щоб зберегти те, що вже є. Щоб ці дома стояли, скільки їм суждено стояти. Докторка геологічних наук Тетяна Мокрицька розповідає, територію, де зараз стоїть житломасив Тополя-1, взагалі не мали забудовувати. Це за мапою інженерно-геологічного районування, що складалася ще в 60-х роках минулого століття. Ця територія віднесена до другого типу по просадочності і не рекомендувала будівництво взагалі. Після цього були виконані научні дослідження спеціалістами Придніпровської архітектурної академії, нашої теперішньої, як вона називалася за останнє час, і були розроблені такі спеціальні конструктивні мероприятия, які якби обеспечували устойчивість і зробили можливим застройку цієї території. Фахівчиня каже, на території Дніпра сувні явища поширені. Наразі маємо щонайменше сотню ділянок, де спостерігаються ці процеси. Раніше, каже, працювали організації, які слідкували за станом таких територій і вживали попереджувальних заходів. Однак їх ліквідували, отже прогнозувати та моніторити сувні процеси зараз нікому. У нас була Павлоградська гідрогеологічна експедиція, яка наблюдала за облазневими явлениями. У них була оперативна і свіжа інформація. От, починаючи з того моменту, як, в общем-то, ця задача була з них знята, мені неізвісна організація, яка займається контролем. Під час потужних опадів фахівці радять уважно спостерігати за сувними процесами, зокрема в балках, у зоні ризику Лоцманський спуск. Там, кажуть, потенційно можливі суви, та місцеві на проблеми не скаржаться. Ми там далі живемо, у нас там все нормально. Може, десь тут, не знаю. Однак науковці наполягають, підземні процеси не завжди помітні ззовні. Аби не довелося долати наслідки катастроф, треба спиратися на дослідження та досвід фахівців. І трагедія на житломасиві Тополя, тому і настанова, і підтвердження. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».